Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Точка зору депутата». У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити про питання підготовки шкіл до нового навчального року. Разом зі мною заступник голови Миколаївської обласної ради Олександр Смирнов та директор департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації Алла Веліховська. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, сьогодні відбулася обласна конференція освітян. Вона проводилася, наскільки мені відомо, в новому форматі і порушувались дуже актуальні питання. Розкажіть, будь ласка, докладніше про цей захід. Сьогодні відбулася конференція вчителів, це традиційна. Щорічно вона проходить наприкінці серпня. І метою проведення цієї конференції є підведення підсумків за минулий навчальний рік, а також постановка завдань на новий навчальний рік. При підготовці конференції цього року ми в першу чергу намагалися зробити так, щоб це було дуже зручно і нашим педагогам в першу чергу, і щоб всі, хто опікується освітою, хто бажає про неї якомога більше знати, могли повністю подивитися цю конференцію. Конференція відбувалася в актовій залі Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. В залі у нас були присутні найближчі райони, конференція сама транслювалась в режимі онлайна, 20 підключень було з різних районів, на зв'язку у нас були голови районних державних адміністрацій, голови сільських рад, також були присутні начальники управління освіти, відділів освіти, керівники методичних кабінетів, творчі вчителі, тобто вже в районах самі вирішували, хто буде дивитися нас саме в режимі онлайну. А всі охочі були надана адреса і одразу ж на каналі YouTube передивлялися. Що цікавого було на цій конференції, ну в першу чергу це те, що всі мали, як я сказала, можливість передивитися. Ви знаєте, інформаційні і комунікаційні технології надали нам можливість, і це вперше, в нашій конференції, на нашій конференції нас привітав заступник міністра освіти Павло Броніславович Полянський. І для наших освітян це було дійсно сюрпризом, тому що він вітав саме нас, говорив про наші проблеми, дякував нам за наші досягнення. Слова привітання надіслав нам Тараса Дмитровича Кремінь, народний депутат, який також опікується питаннями освіти. У нас було декілька прямих включень. І вперше на конференції освітян була присутня Міронюк Ганна, це радник голови Миколаївської облдержадміністрації з вирішення питань осіб з інвалідністю. Дівчина на візочку. Але вона настільки добре говорила про проблеми інвалідів, які існують в області, про те, як треба навчати наших дітей, що дійсно її виступ був, от захопленням його слухали абсолютно всі. Проблема з зовнішнього незалежного оцінювання. Ви знаєте, наскільки серйозна вона сьогодні стоїть і наскільки прискіпливо пред'являється сьогодні саме до неї. Ситуація успіху вчителів і учнів. На нашому заході була директор Єланіцької гімназії Мельник Валентина Володимирівна. Звичайна сільська гуманітарна гімназія. У нас є заклади, як нам здається, набагато краще. Але в цій гімназії вони за результатами ЗНО посіли 34-те місце в загальному рейтингу серед шкіл і ліцеїв. Давайте поговоримо про готовність шкіл області прийняти перших учнів у новому навчальному році, тому що вже залишилося тиждень до початку нового навчального року. Яка ситуація зі школами? Ну, всі вчителі на роботі, практично в усіх школах закінчено капітальні і такі ремонти поточні. Ми були з об'їздом, я особисто була в Братському, Березнігуватському і Казанківському районі, передивлялись буквально все, що тільки можна. Це і топкові, це і спортивні зали, і туалети, і душові, і харчоблоки, і комнати для дітей
першокласників, де вони повинні шестирічки відпочивати у нас після уроків. Ви знаєте, стан, загальний стан готовності на сьогодні, скажімо так, 97-98%, але до 1 вересня все буде абсолютно у нас готово. Всі школи мають вже погодження, відвідували пожежники, відвідували всі інші служби, тому сьогодні допуски є. Я думаю, що проблем ніяких не буде, школи готові. Дякую вам. Шановні глядачі, хочу сказати, що ми працюємо в прямому ефірі, тому ви можете подзвонити до нас і поставити запитання нашим шановним гостям. Телефон ви бачите на екрані. Олександр Миколаївич, скажіть, будь ласка, як з обласний бюджет допомагає освітянській галузі області? Які кошти виділяються в рамках яких програм? Ну, я хочу в першу чергу загострити увагу про те, що ми протягом останніх років вже працюємо в нових міжбюджетних відносинах з державою і по галузям освіти. В частині фінансування загальноосвітніх закладів передбачена субвенція безпосередньо з державного бюджету, так як саме як і медичні субвенції по галузі охорони здоров'я, чи то кошториси, які йдуть напряму на підготовку робітничих професій. Тому основний обсяг фінансування йде саме з державного кошика. А що стосується ж матеріально-технічної бази освітянських заходів обласного підпорядкування, то саме цими питаннями ми і опікуємося через призначення в обласному бюджеті. Хочете, з яких джерел? Ну, в першу чергу, це за рахунок тих коштів, які закладаються при затвердженні, кошти, які ми отримаємо додатково від перевиконання показників планових. Для прикладу, скажімо так, з державного бюджету освітянська галузь отримує по пам'яті десь близько 250 мільйонів, а значить тільки, скажімо так, з бюджету розвитку на заходи, на заклади обласного підпорядкування ми передбачали приблизно такі суми, десь біля 7 мільйонів на реконструкцію загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів в селі Антонівка Новоодеського району. У нас досить великий ресурс, 2,6 мільйона, був виділений на реконструкцію системи опалення школи-інтернату в місті Очакові. Також є, значить, у нас такий такий освітянський заклад, як загальноосвітня школа-інтернат 1-3 ступені, одарованість в місті Вознесенську на реконструкцію там приміщень майстерень під їдальню цього учбового закладу, ми виділили з бюджету розвитку більше 3 мільйонів. Також у нас передбачено можливість кожному депутату до 40 тисяч гривень витрачати кошти депутатські на звернення виборців, в тому числі керівників освітянських заходів. І тобто невеличкі, але декілька сотень тисяч все-таки загалом пішло і протягом прошлого і цього року саме на енергоефективні, енергоощадливі заходи. Це те, що в першу чергу допомагає. В першу чергу те, що можна за невеликі кошти зробити. Окрім загальноосвітніх шкіл, там, скажімо, шкіл-інтернатів, позашкільних заходів освіти, також ми виділяємо кошти і на організацію проведення чисельних освітянських заходів. Тобто це суми на кожний заход невеличкі, але без них не було б ні свят, ні вистав, ні конкурсів і таке інше. Скажімо, тільки на такі організаційні заходи було виділено тільки при коригуванні бюджету більше 400 тисяч гривень. Також я хотів би сказати, що у нас окремим джерелом є фінансування
капітальних видатків по закладам освітянським, які розташовані у зоні спостереження, які знаходяться в 30-кілометровій зоні навколо Южноукраїнської АЕС. І там дуже багато об'єктів саме приведені до ладу за рахунок відрахувань з тих коштів, які витрачає держава при будівництві, як компенсація за ризики, які... Я, до речі, я тільки що повернувся з міста Южноукраїнська, де ми разом з першим заступником голови облдержадміністрації Романчуком Миколою Павловичем брали участь в міжвідомстійній нараді, на якій, зокрема, також були названі такі цифри, що Ташлихська програма, так звана, у нас реалізована десь приблизно на 50%. Ті добудова гідроакумулюючої станції до проєкту, який обрахований і затверджений в минулі ще роки, тільки на соціальні теми витрати можна ще залучити більше 154 мільйонів гривень. Тобто ми сьогодні єдині були в тому, що проєкт з високою ступінню готовності будівельної треба продовжувати. Це теж можливості, по-перше, вирішити загальнодержавні проблеми стабільного постачання у мережі електричних потужностей, а також вирішення соціально-економічних питань. Хочу сказати, що ми в бюджеті передбачили кошти на придбання автобусів двох поки що, це які заміщають той транспорт, який був мобілізований на потреби армії, яка були направлені в зону АТО. Ми також минулі роки стабільно фінансували також конкурси освітянські, де вчителі, які надавали найкращі, показували, демонстрували найкращі результати своєї роботи, вони отримували певні фінансову підтримку і таке інше. Тобто я хочу сказати, що з обласного бюджету всі кошти, які ми тільки маємо, вони саме і витрачаються на заходи в закладах обласного підпорядкування. Дякую вам за фаховий коментар. Алла Борисівна, скажіть, будь ласка, зараз в суспільстві дуже часто і активно обговорюється проект закону про освіту. Розкажіть нам, як фахівець, в чому суть змін і що нового там буде? Пропонується. Ну, перше і основне – це те, що школа у нас переходить по ступенях на інші роки навчання. Початкова школа планується 5 років навчання, середня – 4 і профільна – 3 роки. Всього 12 років. Це перше і основне. Ну, зразу хочу сказати, що ці новини будуть у нас 2017 року, тобто перші діти, які пройдуть 12-річний термін навчання, вони вийдуть у 2029 році. Вже сьогодні з першого класу запроваджується вивчення іноземної мови. З другого у нас йде вивчення інформатики. Сьогодні змінюються самі підходи до навчання дітей, і от на цьому хотілося б наголосити. Тому що якщо раніше у нас головне була все-таки сума знань, то сьогодні ті знання повинні працювати. І ви прекрасно знаєте, я думаю, погодитесь, що чомусь у нас більшість випускників, які мали прекрасні результати, ну, не так влаштовуються в житті, як хотілося тим батькам. І часто-густо вчителі самі не розуміють, що таке сталося, чому ця дитина, яка була відмінником, показувала прекрасні результати, має медаль, сьогодні не показує такого. Ну, в житті, наскільки мені відомо, оцінки не ставляться, а ставляться в школі. От, абсолютно правильно. І ви знаєте, якщо знання не працюють, а сьогодні ми говоримо про економіку знань, тобто ми ходимо на роботу для того, щоб, вибачте, ми продаємо свої знання, і нам за це платять заробітну плату. Якщо мої знання нікому не потрібні, то й роботи я не буду мати. Ну, за великим рахунком, це повинно бути ринком освітнім. Абсолютно правильно. Тобто це передбачено в цих реформах. А от скажіть, будь ласка, от ви розказали про профільну освіту, це старші класи. Тобто це, я так розумію, вже той європейський досвід, про який ми багато читали. Тобто після 9 класу, грубо кажучи,
Учень може обрати свій напрям, де йому треба загострити увагу. Там біологія, фізика, хімія. Тобто, якщо він чистий гуманітарій, він не буде сидіти на математиці додаткову кількість годин. Але натомість, якщо це майбутній Ейнштейн, то, можливо, він якусь там естетику, етику він менше буде вивчати. Я так правильно розумію? Ви правильно розумієте, хоча Ейнштейн дуже погано навчався в школі. Проте він це не є керуванням до дії. Навчайтесь хорошо. Значить, дивіться, сьогодні наші дітки, які у нас прийшли, які навчаються в наших закладах, вони дійсно повинні стати справжніми фахівцями. Коли діти, ну, по-перше, планується введення зовнішнього незалежного оцінювання, тобто державна підсумкова атестація вже в 9 класі буде проходити також у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Це повністю виключить якийсь особистісний підхід вчителів, неупереджене оцінювання, таке інше. Тобто, скільки навчилася дитина, вона зможе якісно оцінити свої знання. Коли вона отримує цю оцінку, вона йде у неї в свідоцтва, вона може відповідно до цього обирати собі профіль. Дійсно, або вивчати математику, або інформатику, що сьогодні у нас дуже такий профіль востребований, або гуманітарні науки. Тим більше, що після 9 класу дитина вже може спрямувати свої зусилля і піти до інших навчальних закладів, вже профільних, де будуть мати і отримувати робітничі спеціальності, якщо от результати ЗНО, державної підсумкової атестації, вивчуємо, дійсно необхідно спрямувати свої зусилля саме в цьому напрямку. Дякую. В загальних рисах, я думаю, ми всі зрозуміли. Давайте поговоримо про проблеми. От одна з них, ми не будемо ховати це питання, це малокомплектні школи. Це актуальне питання для всієї України. Я знаю, що воно загострюється і на Миколаївщині. Як зараз з цим ситуація? Ну, Миколаївська область, в першу чергу, це не виключення. У нас дійсно є проблема, існує малокомплектних шкіл. І на сьогодні я можу сказати, що кількість класів, в яких навчається менше 5 учнів, це 475 класів по області. Це величезні кошти, які витрачаються на цих дітей. Але я вам точно можу сказати, що якісна освіта при такому навчанні бути не може. Тому що не завантажені сидять вчителів. Або у нас 160 учитель сьогодні працює не фахівець, з них 134 в сільській місцевості. Один вчитель читає всі предмети – фізику, математику, хімію, біологію, інформатику, фізкультуру і таке інше. Про яку якість освіти взагалі можна говорити. А який же тоді може бути вихід з цього питання? Можливо, я трошки до цього долучуся питання. В свій час при формуванні перспективного плану об'єднання громад, відповідно до закону, про який передбачено в процесі децентралізації, фахівці, в тому числі і департамент освіти, приймали так звані соціальні паспорти, де чітко була проведена інвентаризація всіх закладів будь-якої сфери, в тому числі і галузі освіти. І тоді вже піднімались питання від громад, що ж робити з тими закладами, які, скажімо, будуть в об'єднаній громаді, і кожна, там декілька малокомплектних шкіл. Тоді було і на загальнодержавному рівні, і на обласному було зосереджено увагу на те, що адміністративним шляхом, по якоїсь команді, ніхто ніякі заклади сьогодні закривати через коліно не збирається. Але фінансовий ресурс, який буде у даної об'єднаної громади, він сам буде спонукати її оптимізувати цю чисельність таким чином, щоб забезпечити саме не зручне там перебування дітей у навчальному закладі, а саме якісну освіту, бо це найголовніше. Бо, на жаль, зараз утримання таких малокомплектних шкіл – це не більше, ніж робочі місця для педагогічних там працівників і дуже низький рівень знань.
Хочеться сказати, скажімо так, на заходи задоронення дітей щороку ми майже чуть більше 3 мільйонів собі дозволяємо витратити, в той час як марнуємо в десятки раз більше кошти тільки на утримання таких шкіл, які не мають практичної перспективи. Тобто сьогодні департамент теж обраховує і надає своє бачення, які заклади можливо будуть реформовані в процесі вже, скажімо, формування об'єднаних громад. Але хочу зосередитися, що це досить таке вразливе соціальне питання. І нещодавно вже були прийняті ряд документів, які навіть не потребують згоди територіальної громади, як це було. І люди цим і обурені, а з другої точки зору просто гратися в хотілки, коли це непідйомне для бюджету навантаження, це, мабуть, безперспективний шлях. Тому сьогодні і адміністрації, і ради на місцях, і департамент чітко знають ситуацію по кожному закладу, і саме час він підійде до того, що самі громади будуть оптимізувати чисельність. Або робити на базі загальноосвітніх шкіл такі комплексні центри, де будуть і дошкільні навчальні заклади, які буде більш економно утримувати і з точки зору електропостачання, опалення і таке інше. Зрозуміло. Давайте поговоримо за найменших. Ситуація з дитсадками в області. Я думаю, нас зараз дивляться молоді сім'ї, молоді батьки, і їм це питання особливо болюче і особливо актуальне. Слухаємо вас. Ви знаєте, є великий позитив в тому, що у нас демографічна ситуація покращилася значно. У нас сьогодні дітей, особливо 3-4 років, дуже багато. Тобто наші школи всі ми не можемо закрити, тому що перспектива у нас є, і перспектива прекрасна. Проте дійсно сьогодні залишається потреба в дитячих садочках. От ми говорили, там, уявіть собі, якщо там малокомплектна школа в тому селі, то про дитячий садочок взагалі говорити вже не приходиться, хоча сьогодні починають виходити з цієї ситуації. Минулого року було відкрито в області 5 дитячих садочків. Цього року відкрита на базі Партизанській створена НВК в Жупневому районі, і в Мазурівській школі також буде створено дитячий садочок, це Кривоозерський район. На сьогодні відкрита нові групи в дитячих садочках, і кількість груп сьогодні, оце вже збільшилось, їх 85. А взагалі у нас на сьогодні прийшло 2046 дітлахів до дитячих садочків. А от, на жаль, кількість місць в дитячих садочках поки що залишає, бажати кращого. 1083 – це додана у нас цих місць. Що ми будемо робити далі? Сьогодні розглядається питання, ми говорили, утримання будівель. Дійсно, сьогодні громади починають виходити з того, що ті пусті класи, які залишаються, вони переобладнуються в цих навчальних закладах, там створюються дитячі групи для дітей, іноді це буває одна група для всіх дітей, всіх вікових категорій, і іноді буває там 2-3. Що це дає? По-перше, це будівлі, по-друге, це знов-таки вчителі більш завантажені, вони мають можливість. Це єдиний харчоблок, який теж легше утримувати. І громаді значно легше, уявіть собі. Це фактично вихід. Це вихід, так, це вихід, тому перспективи є і непогані. Лаврисівна, ми нещодавно затверджували в заходах наших програм додаткові кошти на інклюзивну освіту. Будь ласка, як з цим освоєнням таких коштів справи, якщо у нас діється в цьому напрямі? А ви знаєте, на нашій конференції було піднято це питання, я вже говорила, що ми запросили пані Ганну, це радник голови облдержадміністрації, саме з питання інклюзивної освіти. Багато про це говорила і присутня у нас на нашій конференції Янішевська Оксана Альбінівна, ви знаєте, наскільки серйозно вона опікується саме інвалідами. Я хочу сказати лише одне, що це питання стоїть на контролі, у нас створені навчальні кабінети
СПО, обласна, три міські, дві районних психолого-педагогічних консультацій. Введено 12 посад асистентів, вчителів переобладнані спеціальна школа-інтернат номер 3. І сьогодні в цей заклад ми дійсно можемо водити людей на екскурсію, показувати то, як повинні ці діти бути влаштовані. Створені про пантуси ми вже говорили, але це не тільки пантуси, це в першу чергу люди, які працюють з цими дітьми, які мають відповідну кваліфікацію. І це, да, ми сьогодні запрошуємо на роботу саме тих фахівців, які мають відповідну освіту. І що нам ще приємно, що організоване навчання одної такої дитині в експериментальному загальноосвітньому навчальному закладі Академії дитячої творчості. Тобто, навіть після того, як вони навчаються в закладах, вони мають далі розвивати свої таланти і вести повноцінне життя. Від чого залежить вирішення цього питання в остаточному варіанті? Що гальмує, щоб всі діти отримували рівний розвиток? Ви знаєте, тут проблем багато. Тут ми постійно кажемо фінансування, але окрім фінансування, є ще й проблема того знаходження цієї дитини в навчальному закладі. Це спеціальний підвіз, це потрібна асистент, який буде постійно ходити з цією дитиною. От в третьому інтернаті створили, там батьки можуть сьогодні працювати, заробляти якусь копійку, спокійно бути цілий день, знаючи, що дитина навчається і з нею постійно знаходиться хтось відповідальний. Сьогодні необхідно переобладнати всі навчальні заклади. Це ліфт, уявіть собі, дитину, на перший поверх ми привели, там є спеціальне. Коли дитина піде далі, це спеціальні кабінети, комп'ютерні класи, тобто... Зрозуміло, це тема об'ємна, я думаю, що ми будемо говорити. Так, і саме головне, це ставлення дітей і батьків, здорових дітей, до тієї дитини, яка буде навчатися в цьому класі. От про це також треба думати і говорити. Дякуємо. Ми поговоримо про це в наступних наших програмах. Шановні глядачі, на цьому ми будемо ставити крапку. Час нашої програми «Точка зору депутата» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Ми говорили про освітянську галузь Миколаївської області. Про це мені розповідали заступник голови Миколаївської обласної ради Олександр Смирнов та директор департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації Алла Веліховська. Редакція, дякую вам за участь у програмі і до зустрічі в ефірі. Ми вам також дякуємо.